Так, вам потрібно розмістити аудиторський висновок на власному сайті. Проблеми з програмістами? Так, є просте рішення. uafin.net. uafin.net – це справді просто. Спробуйте створити сайт через демоконструктор. Заповнюємо все необхідне, додаємо будь-який файл та обираємо оформлення по смаку. І ось повністю готовий сайт зі зручним інтерфейсом. Навіщо переплачувати програмістам, коли лише за 1000 гривень на рік ви отримуєте інформаційний ресурс разом з техпідтримкою? Цікаво? Реєструйтеся і з вами зв'яжеться спеціаліст. Всім привіт, я Андрій Василенко. Вітаю, я Дмитро Хуторний. І сьогодні на нашій онлайн-зустрічі Величка Олена Георгівна, голова Київського територіального відділення Спілки аудиторів України. І сьогоднішня наша розмова буде присвячена традиційно як карантину, так і труднощам аудита і те, що чекає аудиторів у майбутньому. Вітаємо вас, Олена Георгівна. Добре. Олена Георгівна, і відразу питання. Який, на вашу думку, вплив має карантин на аудиторську діяльність зараз? Ну, я вважаю, по-перше, що карантин впливає на всю економіку і на бізнес аудиторів в тому числі. І як ми бачимо, держава, державні органи всі намагаються знайти якісь виходи, тому що дійсно економіка нашої країни, вона постраждала, і вплив буде ще пізніше. Зараз ми ще не бачимо в повній мірі тих наслідків, до яких привів карантин, і він ще не закінчився. І як ми бачимо, уряд розробляє заходи все ж таки захисту, в першу чергу, економіки. Так? Ми, як складова частина нашої економіки, теж, як професійна організація, повинні, на мою думку, виступити з якимись ініціативами, тому що, якщо цей рік, в основному, аудит якось закінчує, так, але зараз є вже випадки, коли клієнти не можуть розрахуватися за проведений аудит. З цієї позиції ми не бачили ще реакції нашої аудиторської палати, тому що ми всі є членами аудиторської палати. І я вважаю, що ми як професійна організація повинні такі заходи запропонувати і звернутися і до палати, і до СНАДу з тим, щоб передбачити спад нашої економіки і спад, безумовно, нашого бізнесу. Тобто ви вважаєте, що ми маємо як громадська організація звернутися до органів державної виконавчої влади щодо підтримки аудиторського бізнесу. І державні органи мають якимось чином на це відреагувати і надати підтримку аудиторському бізнесу. Так? Безумовно, безумовно. Тому що весь бізнес, а ми дуже залежимо від якості бізнесу взагалі і можливості його роботи, нам треба зберегти наш національний бізнес. Великі компанії менше постраждають, на мою думку. А ви знаєте, що у нас 60% це аудиту все ж таки проводиться великою четвіркою, шестіркою, як ми їх називаємо. Ось, а розвиток взагалі економіки – це стосується і аудиту, базується все ж таки на середньому і малому бізнесі. І якщо ми не збережемо наш український середній і малий бізнес в аудиті, це дуже погано буде
подальшему розвитку для аудиту в цілому. Елена Георгиевна, смотрите, я в своей компании аудиторской попросил бухгалтеров рассчитать, что мы можем получить от государства по уже существующим программам. Да, и когда они прикинули и сказали, что теоретически мы можем получить от них в ближайший месяц там чуть больше 2000 гривен, но при этом они сразу предупреждают о том, что они через 90 дней придут на проверку после окончания карантина. И когда складываешь вместе две этих вещи, то как бы совсем не хочется получать помощь от нашего государства. Вопрос. А могут быть ли вообще быть какие-то действенные механизмы, чем это действительно может помочь наши государственные органы аудиторским фирмам так, чтобы это было осязаемо и возможно? На мою думку, може бути два шляхи. Перше, це можливо і палата, і ОСНАТ розгляне зменшення платежів, так? Тому що як податки, так і все це впливає на аудиторський бізнес. Але ми знаємо, що це не дуже популярна взагалі тема. Ось, скоріше, треба подивитися на можливість розширення нашого бізнесу. От є галузі, в тому числі добувна галузь, яка незважаючи на наявність відповідного законодавства стосовно обов'язкового аудиту, вона не контролюється ще до сих пір, чим може держава допомогти і державні органи. Саме контролем. Ви знаєте, що це саме дієвий захід, коли підприємства реагують на обов'язковий аудит. Але розширення є інші шляхи. Тобто ми як професійна організація, я вважаю, потрібно нам звернутися до і ОСНАТу, і міністерств відповідних з тим, щоб ми могли розширити коло наших підприємств, які обов'язково аудит в них. Ну і, зокрема, до повноважень органу суспільного нагляду відноситься контроль та накладання стягнень за неоприлюднення фінансової звітності на тих суб'єктів господарювання, які зобов'язані це робити відповідно до закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Можемо нагадати про це ще раз. І саме такий контроль дозволить нам скоріше отримати тих клієнтів, так скажемо. Друге направлення, ми знаємо про середні підприємства, які теж відповідно до закону повинні пройти обов'язковий аудит. І ми готували вже так низку заходів, які б дозволили розказати підприємствам, не просто, що це обов'язковий аудит, що це додаткове навантаження. А саме зустрітися з представниками середнього бізнесу і розтлумачити, що вони можуть мати від гарно проведеного аудиту. Ось. Ну, на жаль, карантин нам не дозволив провести такі зустрічі, ми вже домовилися і в регіонах. Я думаю, що ця робота буде поновлена, і ми її обов'язково після карантину проведемо. Я должен сказати, що коли, я пам'ятаю, в 90-ті роки йшло встановлення комісії по цінним бумагам, и это появился новый регулятор, который вышел на рынок, где были участниками, там, прежде всего, акционерное общество. И акционерное общество с большой неохотой воспринимали комиссию по ценным бумагам как регулятор.
но только жесткая позиция именно комиссии по ценным бумагам, когда они активно начали принимать участие, работать с этими акционерными обществами, как проводя разъяснительные мероприятия, так и наказывая тех, кто не соблюдает законодательство. Только после этого этот рынок стал действительно таким, ну, на который можно сказать, что там большая часть акционерных обществ все-таки соблюдала законодательство как положено. Так, пане Андрій, я з цим добре знайома, тому що це якраз той період, коли ви пам'ятаєте, напевно, що я сама була майже у всіх регіонах, і ми розказували і про звітність, і про необхідність проведення відповідно аудиторських перевірок. І комісія залучала тоді дуже багато теж аудиторів для того, щоб вони пояснювали на зустрічах з представниками акціонерних товариств, для чого, навіщо їм це потрібно. Тому цю роботу треба проводити тепер із середніми підприємствами, з підприємствами добуваючої промисловості. І всіми підприємствами, які дійсно потребують нашої допомоги. Тобто ми повинні виконувати свою функцію. Ви знаєте, що ми як лікарі, так ми себе порівнювали, да, лікарі бізнесу, і наше завдання не тільки виявити якісь порушення, а наш досвід повинен стати в пригоді тим підприємцям, які потребують допомоги. Єлена Георгіївна, ну скажіть, то, що от зараз в умовах кризису, як би у нас у всіх будуть якісь проблеми, і їх треба вирішувати, і пути їх, в принципі, понятні, от то, о чому ми тільки що поговорили. А скажите, ну, кризис когда-нибудь закончится, и в целом нам же надо думать о стратегии развития аудиторского рынка на будущее. У меня здесь есть целый ряд вопросов, вот какие-то я хотел бы сегодня задать. Ну, например, у нас сегодня основная борьба между аудиторами идет внутри нашей страны. Мы боремся друг с другом, аудитор с аудитором, какая-то часть аудиторов пытается конкурировать там с большой четверкой, может быть, сегодня можно даже большую десятку выделять. А вопрос, а можем ли мы говорить о том, что когда-нибудь мы выйдем на внешние рынки и будем конкурировать там, за аудиторские рынки других стран, а не только Украины? Да, це дійсно перспектива, і я думаю, що наші спеціалісти, які зараз працюють по всьому світі, і в тому числі в Великій Четвірці, якщо ви подивитесь, саме наші спеціалісти, українці, тому що в нас нація розумна, наші діти вже володіють іноземними мовами, для них це не проблема. І, напевно, наше завдання – підготуватись до того, щоб ми могли теж виходити на іноземні ринки. Законодавство наше, вимоги нашого законодавства, вони дуже сурові, скажімо, дивіться, ознак, перевірки, контроль якості, вимоги, вони відповідають міжнародним правилам всім. Тому, напевно, нам стратегічно треба формувати так, і створювати умови для того, щоб була організована така аудиторська фірма, яка могла виходити на міжнародні ринки. Це дійсно стратегічне направлення, що ми працюємо не тільки в нашій країні. В принципі, понятно. Тобто, якби
ситуация такая, что, по сути, те представительства тех международных аудиторских компаний, которые у нас сегодня есть, это тоже наши аудиторы, наши менеджеры, наши аудиторы, люди, которые у нас здесь в Украине организовали этот бизнес. Но с моей точки зрения, представлять в Украине Siemens там, или, я не знаю, Boeing, или любую другую международную корпорацию, ну, это не очень сложный бизнес с точки зрения менеджмента. Намного сложнее было бы, если бы мы создавали свой продукт самостоятельно. Вот это как бы задача намного более высокого уровня, да, и пытались его продавать, выводить на иностранные рынки. Не представляли иностранные компании у нас здесь, а представляли наши компании у них. Вопрос. А как ваше мнение, а насколько наше вообще аудиторское сообщество готово к такой постановке вопроса? И можем ли мы двигаться в этом направлении вообще? Можем ли мы поставить перед собой такую цель? Я думаю, що можемо. Тому що, якщо ми подивимося на розвиток українського бізнесу, який виходить на міжнародні ринки, так? Але більшості для того, щоб їх признали на міжнародних ринках, вони використовують аудиторські фірми, які визнані у світі. Якщо ми зможемо наш український бізнес представити за кордоном нашою аудиторською фірмою, оце і буде вихід на міжнародний. Як нам запевнити наш бізнес, що саме перевірка нашої української аудиторської фірми, вона дозволить їм бути визнаними у міжнародному плані, в міжнародному світі. Розумієте? От якщо ми запевнимо наш бізнес, тоді і наші аудитори, саме така аудиторська фірма вийде. Те, що над цим треба працювати, і я думаю, що наші аудитори, які знаходяться в аудиторських фірмах, теж великої шістки, вони би змогли створити таку фірму. Ну, це майбутнє, це саме майбутнє. Сьогодні важко про це говорити. Це гарна ідея, але вона потребує додаткового обговорення і дуже суперспективної праці над нею. Да. Тому, якщо про це не говорити, цього ніколи і не буде. Якщо я згодна з вами. Про це говорити, то ми будемо говорити про це і далі. Що об'єднання українських фірм, воно викликане тим, що зараз на ринку аудиту все одно відбувається укрупнення аудиторських фірм, щоб відповідати вимогам і закону, і контролю якості. Тому це питання все одно воно буде піднято і буде розглядатися у подальшому безумовно. Але я б хотіла звернути увагу, що повинно бути два процеси. І укрупнення, і підтримка малих і середніх, тому що саме вони для великих можуть дати достойні кадри, які пройдуть певну підготовку. Крім того, монополізм в будь-якій галузі, він не дає розвитку. Бачите, от саме там, в тих галузях, де є конкуренція, вони найбільш розвинуті. І всі іноземні держави, вони не допускають монополізму. На жаль, в Україні, незважаючи на наявність антимонопольного законодавства, в нас ситуація не дуже гарна в цьому плані. І хотілося б, щоб цього монопольного становища не було в аудиті. Тому що в такому випадку він перестане розвиватися. Єлена Георгіївна,
Вот мы говорили о сегодняшнем дне, о будущем. Я бы хотел назад немножко вернуться к сегодняшнему. Ну, понятно, что у нас есть некие затраты, финансовая составляющая. Можно говорить о том, что наши органы там каким-то образом могут постараться нам помочь. Но с моей точки зрения есть еще одна очень важная вещь, которую наши органы могут для нас сделать. Ну, или как-то посодействовать ее сделать. И в этом плане мне вспоминается потрясающее интервью с Ниной Миленик, вот наша, которая у нас есть на канале, если кто не видел, я очень рекомендую посмотреть, где она предлагала сделать такой программный продукт, который будет универсальным и который будет в значительной степени унифицировать создание рабочих документов и помогать аудиторам иметь меньшие издержки на создание рабочих документов и вообще программы контроля качества внутри компании. А что вы об этом думаете? Я згодна з тим, що такі продукти потрібні, розумієте? Проблема в тому, що повністю уніфікувати цю роботу неможливо, бо це дуже творча робота. Бачите, вже є багато продуктів, але вони знов не задовольняють наші фірми. Для великих фірм вони більш доступні, от, а для середніх і малих не дуже. Да? Тому я думаю, що це... Цю проблему треба вирішувати і слухати пропозиції. Якщо наша спілка аудиторів зможе, ми багато працюємо, навчаємо, ви знаєте, що проводимо різні такі навчання, і аудитори більш всього їх хвилює саме підготовка робочих документів, все нове, що там повинно бути. І це дуже слушна пропозиція, треба її зробити, щоб вона стала реальністю на сьогодні. То есть вопрос в том, если мы хотим каким-то образом сейчас поддержать и помочь аудиторским компаниям, то может стоит обратить внимание на то, что их волнует больше всего, а именно контроль качества, и помочь им всем научиться. Сейчас, в принципе, можно сказать, что процесс помощи, он сам собой идет, потому что сегодня ЯСНАТ и аудиторская палата Украины подходят к контролю качества несколько лояльно, поскольку он сейчас по-новому, и принцип их сводится к тому, чтобы научить, помочь и поддержать. Но если бы это было более автоматизировано и унифицировано, и тут же вопрос даже не к тому, что наши регуляторы должны вложить в это деньги. Нет, если они просто поддержат каких-то менеджеров, которые смогут это создать, чтобы они признавали, что да, эта унификация вообще возможна, то, наверное, работа на аудиторском рынке значительно упростится, и тогда у предпринимателей и аудиторов, которые на нем работают, сможет появиться возможность, время, главное, эмоции для того, чтобы подумать о том, а можно ли выйти на более какие-то высокие уровни, выходить, пытаться на международные уровни, каким-то образом повышать уровень аудита. Для этого появится какая-то возможность. Ну, це знову ж проблема визнання, так? Я думаю, що якщо і спілка аудиторів прийме участь в створенні таких продуктів, і потім буде доказувати, скажімо, життєдіяльність і необхідність всі нашої спільноти. Тобто не може один, якщо хтось створить таку програму для себе, так як зараз робиться, так? І сказати, щоб вона була визнана, такій фірмі буде дуже важко. Але якщо ми об'єднаємо зусилля і з такою пропозицією виступить професійна організація, тому що ми саме об'єднуємо професіоналів і скажемо, експерти наші скажуть, що
основні документи, які повинні бути у фірмі, ця програма дозволяє зробити, тому що все одно це творчість аудитора, ми знаємо, його думка безпосередньо. Ось, я думаю, що це було б дуже гарно, і це була б дуже велика допомога нашим аудиторам. Олена Георгіївна, і ще одне нагальне питання, яке турбує, нема такого аудитора, який не турбується за це питання. Це питання щодо безперервного підвищення кваліфікації аудиторів та атестації. Ми знаємо, що Міністерство фінансів готувало ці документи, проте з першого разу вони не були заюстовані. Якою інформацією ви володієте на сьогоднішній день з цього питання? Відповідаючи на ваше питання, Дмитрій, я хотіла би підкреслити, що дійсно документи були підготовлені атестаційною комісією. Вони пройшли всю процедуру затвердження ОСНАДом, потім дійшли до Міністерства фінансів, яке оприлюднило на своєму сайті відповідно до процедури ці документи. До цих документів були надані зауваження, їх було багато, тому вони були повернуті знову на доопрацювання до атестаційної комісії. Атестаційна комісія знову доопрацювала і ці документи. ОСНАД затвердив, і Міністерство фінансів знову вивісило на ці документи для оприлюднення і передали до ДРС. Після того, як будуть отримані всі підтвердження, ці документи будуть направлені в Мін'юст. Отака процедура, вона ще не закінчилась, на жаль, на сьогодні. Олена Георгіївна, ми вам дякуємо за таку змістовну і цікаву розмову. Чекаємо вас на нових наших зустрічах в онлайні. Дякуємо вам. Дякую. І до зустрічі. До зустрічі. Всіх з прийдешними травневими святами. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки і приходіть к нам в студію, висказуйте своє мнение. Всім пока!